Українські легкоатлети, які на нещодавньому чемпіонаті Європи у Берліні вибороли 7 медалей, зустрілися з уболівальниками. Емоції від завоювання сріблої медалі Марини Бер бачив весь світ, проте ейфорія спортсменку не покидала ще довго. Я дуже довго усвідомлювала після змагань, я дуже пізно повернулася в готель, і я дуже довгий тривалий час не могла заснути, я лежала, думала. От настільки от я іменно емоційно це все перенесла, що усвідомлювала дуже довго, чесно вам скажу. Срібло у спортивній ходьбі на 50 кілометрів серед жінок виборола Аліна Цвілій. Я колись фінішувала, то я ще сама не зрозуміла, що я ще друга. Це був мій другий старт. Перший старт я йшла в Китаї, я там була 15-та. І результат у мене був не дуже хороший. Найхвилююча медаль була завойована Сергієм Никифоровим. За бронзу довелося боротися не лише суперниками на стадіоні, але і суддями. Була третя попытка. Третя попытки я прыгнул 8.13. У немца до того, как я прыгнул 8.13, стояла тоже 8.13 линия. Она была четко зафиксирована. Я за эту линию перелетел там, сантиметров где-то там, я не знаю, 8. Ну, я так, так уже себе в заметки взял. Я думаю, сейчас будет за 8.20. Все, думаю, все, уже 100% чемпион Европы. Говорят, что ту технику, которую не поставили, там была фирма, какая-то фирма, она дала бракованную технику. И эта техника давала сбои. Уже після спілкування з фанами спортсмени роздавали автографи та робили пам'ятні фотографії.